Це будуть звучати твори, які написані спеціально для Мислава Зубицького. І саме цей твір, який прозвучить за мить, це сюїта «Сім нас для світа», спеціально написана для нашого соліста. А для більшої урочистості моменту можу сказати, що автор цього твору, композитор Олександр Ходаківський, присутній в залі. Олександр Ходаківський, сюїта «Сім наспівів вітру». Thank you.
Браво!